Привіт-привіт, шановні глядачі! І всім привіт! Чи часто ви дякуєте, друзі? І чи взагалі потрібно дякувати людям постійно, чи не потрібно дякувати? Марійко, от як ти вважаєш, що таке подяка і для чого ми дякуємо? Ми дякуємо, коли роблять нам щось приємне або допомагають. А коли взагалі людина повинна дякувати? Чи постійно, чи за якісь певні заслуги? За якісь певні заслуги, наприклад, якщо їй допомогли у якійсь важкій справі або зробили приємно. Коли ти дякуєш людям і за що? Я дякую людям, коли вони, наприклад, допомагають мені або вітають якимось святом. А для чого дякувати людям за їх працю? По-перше, це приємно, а по-друге, це... Напевно, для того, щоб людина краще працювала. Так. Ну, насправді є ще такий день подяки праці у Японії. Ну, і оскільки ми знаємо, що з Японії до нас приходить дуже багато товару, та й з Китаю теж, і дуже багато людей виготовляють різні товари, продукти, та й взагалі різні речі. І дякувати людям необхідно будь-коли, будь-де і завжди, оскільки дуже багато їхніх вчинків допомагає нам отримувати різні продукти. Ну, а зараз про день і взагалі про подяку праці в Японії розкажуть наші чомусики. Япония – это там, где живут японцы. Они коричневые и узкоглазые. Им стыдно, за как они нехорошо живут, и у них пучатся глаза. Они придумали благодарить труд. Это когда кто-то кого-то благодарит, потому что он, например, совершил какой-то подвиг, спас человека. Или жизнь его. Человек делает что-то хорошее. А когда ты пригодишь, это когда тебя поздравляют, тебя хвалят, и тебе подарки дают. Когда сделал какой-то труд, то человек благодарен. Когда человек помогает, это ты его благодаришь. Я думаю, что они очень трудятся, у них получается хорошо. Ну, я думаю, что украинцы лучше. Марійко, а як ти думаєш, а чи повинні ми дякувати метеорологам? Адже вони дуже часто нам дають невірні прогнози погоди. Ми маємо їм дякувати, тому що без прогнозу погоди нам нікуди. Але якщо вони дають його неправильно, то ми, звичайно, маємо їх посварити. Це дійсно так. І ми дуже часто їх сваримо, оскільки прогноз погоди вони дають іноді невірний. Або в кращому випадку вони його переносять на наступний день. Що ти знаєш про цих людей як метеорологи? Хто це такі? Це люди, які стежать за зміною в атмосфері Землі і розповідають нам, які зміни будуть, і щоб ми могли правильно вдягтися. Як вони взагалі знають, яка буде погода? За допомогою чого? Чи вони просто вийдуть на вулицю, подивляться в небо і скажуть, так, сьогодні буде сонечко, або завтра піде дощик. Як вони визначають, яка буде погода? За допомогою спеціальних приладів, які якісь певні сигнали. Так. Так, вони за допомогою цих пристроїв визначають, яка буде погода. І це дійсно, ці пристрої, вони повсякчас, вони і мають і правдиві. Тож, хто ж такі метеорологи? Та й взагалі, для чого вони нам потрібні? Зараз і подивимося. Якою буде погода, ми дізнаємось від синоптиків, або, як ще їх називають, метеорологи. Це люди, які вивчають погоду і здатні її передбачити. Вони знають напрям вітру, вологість повітря, чи буде сніг або дощ, і чи зміниться через декілька днів похмура погода на ясну. Метеорологи можуть передбачити погоду і в маленькому місті, і на території всієї країни. Адже прогнози погоди, які створюють метеорологи, важливі для польотів літаків, плавання кораблів і просто для мандрівників.
фахівців. Як же ці фахівці дізнаються, якою буде погода? На спеціальних метеорологічних станціях синоптики записують показники різних приборів, вимірюють рівень води і снігу, ведуть спостереження на кораблях і літаках, обробляють ці дані на потужних обчислювальних машинах і складають карти та прогноз погоди. Тож бути метеорологом не так і просто, адже погода має здатність змінюватись щохвилини, і 100% вгадати її складно. Дійсно, все про сонце, сніг, дощі, та й взагалі про все, всі погодні явища знають метеорологи. Цікаво, як ти вважаєш, а чи метеорологи можуть передбачити зорепад? Я думаю, ні, тому що це трапляється дуже рідко і ніхто не знає, коли і в якій годині це трапиться. А чи тобі відомо взагалі звідки, от як падають зірки та і чому виникає зорепад? Що це за природні явище таке цікаве? Зорепад – це коли метеорити уходять у земну атмосферу, починають горіти, це дуже гарно. А чи варто боятися цього явища? Бо дуже багато людей, знаючи, що це падають якісь метеорити, чи комети, чи якісь ще космічні тіла, вони просто лякаються та тікають і ховаються. Звичайно, цього потрібно боятися, але не завжди. Якщо метеорит дуже великий, то він може долетіти до землі і зробити великі ушкодження. Чи ти бачила, як падають зірки або хоча б зірка? Так, я бачила, як падає зірка. А що треба робити, коли падає зірка? Зазвичай люди загадують бажання. А не тікають та ховаються. Бачите, друзі, тож якщо будете спостерігати, коли падає зірка, не бійтеся, не ховайтеся, просто загадуйте бажання. Ну, а власне про зорепад, що ж це за явище, зараз і довідаємося. Друзі, чи загадували ви бажання, коли падає зірка? Якщо ще ні, то спостерігайте якомога частіше за нічним небом. А чи відомо вам, що насправді то падають не зірки? Ми бачимо, як падають уламки комет, астероїдів чи метеоритів. За розміром вони невеликі, тож і не можуть завдати лиха нашій планеті. До поверхні вони не долітають або згорають у верхніх шарах атмосфери. Тож боятися зірки, що падає, не варто. Катастрофа, як подекуди показують у фільмах, навряд чи станеться. Повірте, коли у космічному просторі вони наближаються до атмосфери нашої планети, ці частинки згорають за лічені секунди. Ось чому ми не встигаємо загадати бажання. Не лякайтеся, адже ці небесні тіла навряд чи долетять до нас. Для цього їм необхідно пролетіти сотні кілометрів. Але зараз про інше. Буває і таке, що на небі можна спостерігати таке явище, як цілий зорепад. Зазвичай у нашій країні його можна побачити у серпні. Тож, коли під час падіння однієї зірки ви не встигаєте загадати бажання, то під час зорепаду точно у вас це вийде. Ціла череда таких комет падає з космосу та згорає. Тож наступного разу, коли буде падати зірка, а дорослі будуть загадувати бажання, розкрийте їм таємницю цих падаючих космічних тіл. Малята, я вам пропоную чекати усі серпня місяця, готувати свій список бажань, та коли буде зорепад, дійсно встигати всі ці бажання промовляти або загадувати, щоб вони всі збулися. Це буде найкращим методом, щоб дійсно таке підтвердження тому, що всі зірки, які спадуть, справдять ваші бажання. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, бажаємо вам приємних зустрічей, приємних вражень та приємних сюрпризів. Ну, а далі на вас чекає мультик. До зустрічі! До побачення!